ми йдемо зараз в гості до пана Ніценка разом з громадськими активістами і хочемо дізнатися, чи в порядку у нього вся дозвільна документація на будівництво цього кладовища. Щоб це зробити, нам треба пройти турнікет. Правильно? Де турнікет? Покажіть. А, не там. Стой. А, от давайте йдемо на турнікет. А то тут є, будь ласка. Так, турнікет. Стоп, а де ж прозора влада? Я не можу зрозуміти. Чого нас ніхто не пускає? О, пускають? Ні? Там. Ні, а можна, можна. Ну, повезло. Проходимо. Бачите, потихенечку турнікет дав пройти. Заходьте, хлопці. А на якому він проходить? Ну, о, нарешті. Ви охорона? А скажіть, будь ласка, турнікет від кого тут стоїть? Ми просто хочемо до пана Ніценка, директора департаменту з комунальної власності, потрапити. Як до нього потрапити, коли тут такі перешкоди стоять? Ідемте на ресепшн, зараз зв'яжуться, я вас пропущу. А навіщо зв'язуватися? Ми хочемо подивитися, як він працює. Мені здається, що він недопрацьовує. Скажіть, будь ласка, в якому він поверсі і в якому кабінеті він знаходиться? Ну, у нас процедура, це потрібно взяти на ресепшн, щоб перезвонили. Тобто його треба чиновника попередити, якщо люди йдуть, подивитися, як він використовує свій робочий час. Ну, ви бачите, тут же чоловік просто переписує. А як працює? А може він втече від нас, може він не захоче потім відповідати на правопорушення. Може він там сидіти, чим займається? Ви нам підкажіть, будь ласка, на якому поверсі він знаходиться? Зараз не чекайте, ручною, тільки не переходить через паркет. Ви його не повідомляєте? Так, ви не повідомляєте, не дзвоніть йому, будь ласка. Тільки скажіть нам, будь ласка, на якому поверсі знаходиться директор. Добре. Я вибачаюсь. Чому питання? А ми хочемо до пана Ніценка, директора департаменту з комунальної власності, мешканці мікрорайону, де будується кладовище. Ні, нам не ми хочемо до нього піти. Ви маєте право зайти до нього. Значить, ви не маєте права зайти до нього, тому що у нас обмежений доступ до приміщення. А хто обмежив доступ в органі місцевого самоврядування? Скажіть, нас... це голова видав розпорядження, рада прийняла рішення, виконком. Чому обмежений доступ до чиновника? Тому що всі питання вирішуються у нас чисто на першому поверсі. Всі абсолютно. А що вони там роблять? Метою. Розумієте, на тих поверхах, де вони закрилися, приховалися приватно сидять. Документи. Це ви вважаєте, що вони приховалися? А мені здається, які... що там валізи можуть носити з грошима. Якщо вам здається, то ви, будь ласка, залишіть свою думку про себе. Я залишу думку, але ви будете відповідати за те, що ви зараз не пропускаєте громадськість. Будь ласка. Якщо треба, давайте тоді викликати наряд 102. Дайте мені телефон. Я перепрошую, я знаю, що... Хто ви такий? Скажіть, будь ласка. Я керуючий... Чорнолуцький Сергій Григорович. Будь ласка. Запишіть. Сказав нам, що нам не можна проходити зараз до чиновника Вінницької міської ради. Використовуйтесь камерами, ми хочемо викликати наряд поліції. Будь ласка. Так, мені треба телефон. Дайте хтось телефон. Виключіть, будь ласка, виключте відмову імені за телефонну письмову керівницю. Так, і ми викликаємо поліцію сюди, будь ласка. З приводу дії цих. Наберіть, будь ласка, 102 зараз. Один із чиновників, не знаємо поки що, правда, посада правильна, перешкоджає зараз громадськості для того, щоб вони... А, не набрався. Так, зараз будемо. Ми знаємо, що у нього до 12. Добре, а це поліція? Будь ласка, з'єднайте мене з національною поліцією. А ви не з'єднуєте? Викликайте міліцію. Ми набираємо 102, ми кудись потрапляємо, не туди, ми не можемо знайти поліцію. В міській раді ми знаходимося. Так, в Вінниці, так. Ну, якщо можна, будь ласка. Зараз з'єднують з національною поліцією. Камеру виконали. Так, забороняють використовувати камеру, так? Тут дуже цікаво. Ні, не забороняють. Ви з камерами, ми принесемо на свою камеру. Добре. І знімемо вас точно так же, як ви знімаєте. Добре. Та я ж трансляція. Іде в Фейсбук, іде трансляція. Ви не заперечуєте? Ні, я за. Я публікую вже, оприлюдно. Але що, будь ласка. Я перепрошую, ми знаємо, що Одеського до 12-ї був прийом офіційний. Прийом громадян. Тобто не всі питання можуть розглядатися тільки в прозорому офісі. А частина з них він особисто може розглядати. І більше ми хочемо подивитися, як працюють чиновники. Ми маємо на це право, розумієте? Навіть український представник українського народу має знати, за що податки йдуть зараз. Поліція не бере. Ви дивіться, яка ситуація цікава. Нічого, ми зараз викличемо теж поліцію. Так, давайте викликати, тому що, гляньте, вже йде дзвінок, вже хвилину йде. Національна поліція абсолютно не реагує. Може, ще з одного телефону попробуємо?
А ви можете представитись мені? Я представлюся, я поліції представлюся, а ви послухаєте. Ви що, я ж вам представлюсь? Я зараз представлюся, обов'язково. Тільки можна ще 102 набирайте, тому що не реагує зараз. Через 112 я не можу на поліцію вийти. Можна прийти? Станьте сторону, щоб люди прийшли, а не я сніму. Набирайте 102.